Сьогодні голова Полтавської облдержадміністрації Олег Сінігубов вакцинувався від COVID-19 вакциною Oxford AstraZeneca Covishield. Процедура пройшла в обласній клінічній лікарні відновного лікування та діагностики Полтавської обласної ради. Зараз почуття губернатора в нормі, зазначає, протягом тижня будуть вакцинуватися й інші працівники Полтавської ОДА. Дійсно, вакцинувався, самопочуття нормальне, стабільне. Своїм прикладом хочу довести, що це є безпосередньо безпечно і правильно, і, власне кажучи, від такої самосвідомості залежить успішне майбутнє щодо боротьби з цим, тобто коронавірусом. Ми маємо всі вакцинуватися, звичайно, у відповідності до черг, і маємо перш за все зробити все для того, щоб цей коронавірус не розповсюджувався і надалі.